У суботу невиправний романтик Віталій Козловський. Складно надягати на себе якісь маски. Я співаю про своє життя. Драйвові Оторвальд. Рок-музика завжди рятувала людей у всі часи. Казкова Вів'єн Морт. Моя місія – розворушити фантазію людей. Та амбітна Анастасія Прудіус. Я готова ко всьому новому і йду вперед. У 19-й. Голосуй наживо. Національний відбір на Євробачення 2017.